Чорна п'ятниця – традиційний осінній розпродаж, який цього разу вирішили розтягнути більше, ніж на тиждень. Бійки в чергах, купа людей, знижки практично на всі товари, покупці, які змітають все з прилавків. Так зазвичай виглядала Чорна п'ятниця в Америці. Українці ж завжди відносилися до цієї події спокійніше, а особливо зараз, коли в країні карантин. Чорна п'ятниця, мені здається, що це такий емоційний шопінг, коли ми витрачаємо більше, ніж плануємо, більше, ніж потребуємо. Наша ментальність так у нас створилася, що в нас немає тих знижок, які є за кордоном. Тобто дійсно на речі, які там 70%. Дуже часто буває так, що відкриваєш цінник, а там ще завищена ціна, і потім із цієї ціни віднято 70%. Але ж це не є та Чорна п'ятниця в тому розумінні, в якому вона є, ну, приміром, в Америці. Більшість чернігівців збігається на думці, що це одна з психологічних маніпуляцій, які використовують магазини для привертання уваги клієнтів. Лично я нейтрально абсолютно отношусь к этому дню, потому что на самом деле на сайтах есть акции в любые другие дни. И на Чёрную пятницу прям чего-то такого необычного я не замечаю, особенно в нашем городе. Я не могу сказать, что я ничего не покупаю. Она может купить и не только на Чёрную пятницу, а и в любую пятницу. Поэтому у неё каждый день Чёрная пятница. Мне кажется, то, что скидки не настоящие в большинстве магазинов. Это просто, то есть реклама, привлекают внимание просто магазины и все. Да это все ерунда, они просто завышают цены, а потом продают дешевле, да и все. Нет, это для меня не столь существенно. Если мне не позволяют финансы, которые мне нужны на другое заплатить, то я тогда не пойду, конечно, потому что... Ну, сами понимаете, тряпка важнее или зубы, это ж ясное дело. В Чёрную пятницу я верю, есть скидки на некоторые продукты, на некоторые товары. Но в основном, конечно, я считаю, что цены завышают. Говорят, что даже не Чёрные пятницы должны быть, а целая неделя якобы. Это вообще прекрасно, потому что сейчас финансовая сторона у людей не очень-то и на том уровне, каком им хотелось. Я думаю, что Чёрная пятница – это, кажется, в некоторой степени спасительный вариант. Для многих. Для того, щоб переконатися, що товар і справді став дешевим, варто спостерігати за ціною хоча б місяць. Подивитись, чи немає під цінником зі знижкою інших ярликів. Психологи радять перед виходом до магазинів заздалегідь скласти список покупок та опиратися на холодний розум, а не емоційний стан. Буває, так стається, що люди накуповують багато товарів. Ну, ми знаємо, жінки, ми любимо одяг. Ну, хтось любить, хтось, можливо, раціонально більш до цього відноситься. Але ця емоція задоволення триває, ну, близько 7 хвилин. Потім ми повертаємося додому, перераховуємо ці гроші, і так виявляється, що грошей не вистачає. Карантинні заходи вплинули на кількість покупців в магазинах в усьому світі. Та практично всі продавці закликають купувати речі онлайн.